технологічна водойма Хмельницької атомної станції призначена для охолодження обладнання діючих енергоблоків. На початку експлуатації підприємства було прийнято рішення про меліоративний спосіб підготовки води для технічних потреб. Внаслідок цього відбулося вселення риб-меліораторів. До таких видів риб належать короб, білий та чорний амур, товстолоб. Розведенням риби займається дільниця біомеліорації гідротехнічного цеху. Початковий етап – вилов зрілих особин риб та вселення їх у садкові лінії. Вага рибин має бути не меншою 10-15 кілограмів. Наступний етап – переміщення риб в інкубаційний цех та відбір біоматеріалу. У завезених видів відтворення не відбувається у наших природних умовах. Тому їм за допомогою ін'єкцій вводять спеціальні препарати, заздалегідь виготовлені з гіпофізу ляща. Препарати у дорослих особин самок викликають штучний ефект нересту. Наступний важливий етап – розвиток заплідненої ікри, яка знаходиться у спеціальних апаратах, де підтримується температурний режим, рівень та обмін води. За кілька днів, коли личинки перетворюються у мальки, які можуть самостійно триматися на поверхні води, їх переміщують у спеціальні ставки з підготовленою харчовою базою. Так триває два сезони – літо і осінь, допоки риба не набере потрібної ваги, після чого її випускають у ставок-охолоджувач. Рибу ми там кормимо, слідкуємо, як вона росте, моніторимо за якістю і розмірами цієї риби. Восени, коли вже рибка підростає, готуємося для вселення водойми-охолоджувача. У нинішньому сезоні до ставка охолоджувача випущено 211 тисяч штук риб-меліораторів. Уся рибогосподарська діяльність атомної станції регулюється спеціальним режимом, розробленим Інститутом рибного господарства Національної академії наук України. Завдяки професійному підходу і потужній роботі фахівців найрізноманітніших спеціальностей, вода у технологічній водоймі Хмельницької АЕС відповідає усім вимогам енергетичного виробництва.